Надзвичайні події. Тому і надзвичайні, бо стаються раптово, бо до них не можна підготуватися чи якось їх попередити. Столичну Дарницю і Позняки від ранку затягло їдким і густим туманом. Люди скаржаться, що дихати немає чим. Записами, від яких, здається, прямо таки тхне димом, вони активно діляться у соцмережах. От погляньте. Такому стану речей є пояснення. Рятувальники вже другий день гасять пожежу, що спалахнула на сміттєзвалищі. І хоч відкритого вогню вже немає, сміття тліє. І, на жаль, не тільки сміття. Через пожежу на сміттєзвалищі у Дарницькому районі у деяких районах міста спостерігається значне задимлення. Через те, що в ході ліквідації пожежа частково перекинулася на торфовища. Екологічна ситуація, м'яко кажучи, неприємна. Людям керівники районних адміністрацій порадили за можливості не виходити на двір, а залишатися вдома, позакривати всі вікна і проводити вологе прибирання. А в Одеській області розкрили схему продажу вогнепальної зброї. Викрили двох торговців, але не на них поліція вийшла одразу. Першим було замовне вбивство. Розказую. Херсонець мав намір поквитатися ще з одним місцевим. Замовив його вбивство, а для цього підшуковував зброю. Саме за цим зловмисником почали стежити поліцейські. Затримано підозрюваного мешканця міста Херсону, якому повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. В подальшому встановлено, що під час затування до вчинення вбивства підозрюваний придбав вогнепальну зброю та набої до неї через сайт мережі інтернет. Так поліція вийшла і на двох жителів Білгород-Дністровська, які сприяли подібним злочинам. Адже налагодили схему збуту зброї. Поштою пересилали її по всій Україні. Також у них можна було придбати вибухівку і набої. З усім асортиментом можна було ознайомитися в соцмережах. А це вже кадри обшуків. В пакеті знаходяться предмети, схожі на боєприпаси. Зараз буде уточнено їхнє кількість. Упаковочні матеріали. Двоє ділків тепер також затримані. Їм світить від 3 до 7 років в'язниці. Але поки триває розслідування. З викриттям донеччанина, який теж торгував забороненим, все було набагато простіше. Чоловіка зупинили просто на вулиці в Одесі і повезли у відділок. Забачивши людей у формі, чоловік дуже занервував. А це перший знак для поліції. Він може приховувати щось незаконне. Вони, власне, і не помилилися. При поверхневому огляді в рюкзаку чоловіка знайшли більше 20 згортків з амфетаміном та канабісом. А це вже схованки у його помешканні. Що в цій коробці знаходиться? Наркотики. Які іменно? Трава. Что еще? Белый порошок вот я вижу. Что да, это? Да. Не, не. Что это? Белый порошок. Майбутніх покупців незаконного товару чоловік знаходив через інтернет. Слідчі знайшли зошити з номерами телефонів цих наркозалежних людей та адресами для закладок. Підозрюваний не мав іншого виходу, ніж зізнатися у збуті наркотиків. За вказаним фактом було порушено кримінальне провадження за частиною першої статті 307 Кримінального кодексу України, особі повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді арешту. Діяв чоловік сам, чи були у нього спільники, зокрема поставники трави та амфетаміну, слідчі ще з'ясовують. Як бачите, в житті буває всяке. Я щиро вірю, що справжні винуватці понесуть справедливе покарання. А ще більше хочу, щоб раптом не покарали ні в чому невинних людей.